Нідерландська фінансова група ING планує скоротити 1700 робочих місць в рамках програми зі спрощення та автоматизації діяльності. Позиції скоротять не одразу, а протягом наступних 3 років. В основному це будуть працівники департаменту роздрібного бізнесу. Натомість ING планує розвивати цифрові технології. Зокрема, найбільша фінансова група Нідерландів прагне інвестувати в IT-системи та інтернет-банкінг. Таким чином, з одного боку, керівництво буде змушено витратити на це багато грошей, а з іншого, в довгостроковій перспективі, це має чимало зекономити.